Вітаю! Я Андрій Веков і зараз розповім про погоду на четвер, 18 листопада. Нічні морози відступлять від нашого регіону на деякий час, але у Черкасах ясна погода вже не порадує. Синоптики передбачають хмарне небо без опадів, в день максимальна температура плюс 3-5, а вночі прохолодні 0-2. У Канові та Золотоноші також хмарно без опадів. Середня температура в день плюс 3-4 градуси, а вночі від 0 до 2 із плюсом. В Умані та Звенигородці у четвер хмарно з проясненнями без опадів. В день стовпчики термометра покажуть 3-4 тепла, а вночі опустяться до 1-2 градусів вище 0. І на сам кінець у Смілі та Чигирині 18 листопада похмура і суха погода. В день плюс 3-4, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів. А прощаюсь із вами я не сам, а з ось такою красунею. Це Соня. Вона шукає домівку і дбайливих господарів. Аби забезпечити собі гарний настрій з моєю співведучою, незважаючи на погоду, пишіть нам у соцмережах чи телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. І ми віддамо цю кішку в дбайливі руки. На цьому все. Побачимось завтра на ТРК «Вікка».